Вітаю! Ви дивитесь новини в студії Діана Ярошенко. Майстер-класи для дітей зі Сходу організували волонтери в таборі «Єдина Україна». Цей табір розташований в офтальмологічному санаторії «Барвінок» на Зборівщині. Там відпочиває 31 дитина, 27 з них – з прифронтової зони Донецької області та четверо дітей – родин атовців з Тернопільщини. Про це новинам розповіла волонтер Тернопільського логістичного центру Христина Фетіця. За її словами, дітей навчали вишивати, розмальовувати пряники, ліпити горшки і варити мило. Як вишивати, дітям показує народний майстер з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. Дітки зараз вишивають кольори, вони вибрали, які їм за бажанням сподобалися, власне. Вишивають нитками типу ірис. Чому? Це мононитка, грубенька, вона підходить для тої тканини, що я їм дала. Тканина досить таки крупна, 8 ниточок сантиметрів, щоб дітки добре бачили, щоб без обмежень, вільно собі шили. 9-річна тернополянка Віка Шалковська вишиває браслет для мами. Я вибрала червоні і жовті нитки. Я обрала такі кольори, бо вони мені дуже подобаються. І вони дуже яскраві, і мені здається, що вони дуже підійдуть до браслета. І я перший раз вишиваю. 14-річна Аліна Хараман, яка приїхала з Великої Новосілки Донецької області, розмалювала пряник. Дівчина каже, що завершила за 15 хвилин. Я пензликом та білою глазур'ю розмалювала пряник та прикрасила його золотою посипкою та синім серцем. Він чимось нагадує мені прапор України. Тому що тут сині та золоті кольори. Мені дуже подобається моя робота. Як приготувати мило, дітей навчає майстер з миловаріння Ірина Ракович. Це рослинна витяжка, дуже концентрована. Також, якщо додаєте пів носика на ваше дозування, не більше, не перестарайтеся, тому що будете мати проблеми з шкірою. Дарина Лосєва із села Керманчик з Донеччини готує мило для обличчя на основі лаванди та календули. Зараз я розмішаю та потім вилью форми. Коли мило застигне, я його буду використовувати від прищів. Майстер народної творчості з гончарства Руслан Друк показує Павлу Бабину з села Криволуки Чортківського району, як робити вазу. Беремо глину, ставимо її на гончарне коло, центруємо її, тоді роз'єднуємо, робимо циліндр і вже з циліндра вже ми робимо форму таку, яку ми хочемо, тобто яку майстер собі уявив, чи це опукла, чи це конусно. У таборі діти відпочиватимуть до 2 серпня. Для них волонтерка Христина Фетіця підготувала таборову програму. У нас був мотузковий курс в суботу, мотузковий курс в нас в лісі. Вчора ми від'їздили знову ж таки до Антонівців, де є штаб, центральний штаб УПА. Ми плануємо їхати знову ж таки в Зборазький замок. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Табір «Україна єдина» діє 4-й рік поспіль в Україні. Назву табору придумала українська діаспора Великої Британії. Вони ж перших 2 роки фінансували відпочинок українських дітей. Далі до них приєдналися волонтери з міст України, розповіла волонтерка логістичного центру Христина Фетіця. На Тернопільщині табір організовують вдруге. Торік у цей же період там відпочивало 45 дітей. 28 з них з Донеччини і 17 з Тернопільщини. Команда «Тернопіль» педуніверситету війшла до півфіналу Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд. Змагання відбувається у столиці Іспанії – в Мадриді. Сьогодні о 18:00 за київським часом наші футболісти зіграють з румунською командою. Вчора у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії, повідомив тренер тернополян Василь Івегеш. Поєдинок розпочався о 13-й годині за київським часом. У першому таймі на 33-й хвилині рахунок відкрила тернопільська команда. Гол у ворота норвежців забив нападник Ігор Гатало. А це другий гол, який він забив на 49-й хвилині. Кожен тайм тривав по 35 хвилин, повідомив тренер команди Василь Івегеш. Відтак матч завершився з рахунком 2-0 на користь тернопільського педуніверситету. Зазначу, тернополяни перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села з рахунком 2-1. 23 липня в нічию зіграли з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини. Тоді матч завершився з рахунком 1-1. І у своєму першому матчі на чемпіонаті тернопільські футболісти перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Цьогоріч
Тож у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Двоє тернополян – Юрій Щербань та Артем Авдолян – виступають на відкритому чемпіонаті України з велосипедного спорту на шосе, який відбувається у Вінниці. Сьогодні вони їдуть групову гонку на 3 кілометри. Вони змагалися вчора на дистанції 15 кілометрів, повідомив голова обласної федерації велоспорту Володимир Павелко. Як це відбувається – у сюжеті наших колег з Вінниці. 16-річний Юрій Щербань займається велоспортом півтора роки. До Вінниці приїхав з Тернополя. Хлопець змагається у категорії юніори. Прийшов я на велоспорт за порадою брата і вже як сподобалось дуже сильно, тому що це, як сказати, така екстремальний вид спорту. Не знаю, що може відбутися, може бути крах, може щось статися хороше, може статися непогане. Саме цим він мені подобається, цим екстремом. Ми самі з Тернополя і до Вінниці зовсім близько, тому ми вирішили поїхати на змагання. Це досвід, а зайвого досвіду не буває. Не для перемоги, а для підготовки до чемпіонату України з гірської велогонки приїхала вінничанка Надія Коваленко. Каже, у спорті більше 11 років. За цей час стала дворазовим майстром спорту та призером міжнародних змагань. Зараз ми вже проїхали саме основний чемпіонат України, тобто де йдуть очки, міжнародний рейтинг. От, зайняла я там 6-те місце, тобто для мене це було дуже я задоволена. От, а зараз 1-4 місто Чернівці знову чемпіонат України. Ми туди готуємося. Відкритий чемпіонат України з велосипедного спорту по шосе на Вінниччині організовують вдруге. Цьогоріч у 4 категоріях змагаються 140 учасників з 15 регіонів. Змагання стартували з індивідуальної гонки на дистанцію 15 кілометрів. У всіх однакова дистанція. От, це тому, що особливість гонки в тому, що спортсмени борються лише з часом. Своїм характером, з вітром, з рельєфом. Тобто інших суперників вони не бачать. По дистанції, ну, може, одного-двох, яких доженуть, чи ті, хто їх доженуть за цей період. Змагання проходять індивідуально. Перед стартом кожен велосипед перевіряють судді. Власне, дивляться безпосередньо на технічний стан велосипеду і безпосередньо, як у нас є педаль, так? І то він повинен пройти повне коло педаль. І це разом, коли приїжджає велосипед, заміряється оце от дві лінії 7,93, і ми бачимо по ньому, якщо пройшли педалі ціле коло, відповідно, значить, все нормально, технічно він справний, і там стоїть правильна передача для даних спортсменів, для даного вікової категорії. За 30 хвилин дистанцію у 15 кілометрів подолав Назар Торошко з Кропивницького. Каже, до змагань майже не готувався, тому буде тренуватись далі. Я зі змагань з байку приїхав, дуже важко після цього, а так все чудово. Вітер не сильно дує, дорога взагалі чудова. Ну і місто цікаве, дуже красиве. Дистанція не складна, але не готувався, то складновато було. Віталій Бондарєв, Олександр Базюк, новини. Офіційне відкриття чемпіонату України відбудеться сьогодні на Європейській площі. Фінішуватимуть спортсмени в районі села Павлівка. Закінчення велоперегонів відбудеться 28 липня на проспекті Юності. Тоді ж відбудеться нагородження спортсменів. Загалом у чемпіонаті беруть участь 140 спортсменів. На цьому мить у мене все. З вами працювала Діана Ярошенко. На все добре.